14 інформаційних стендів, 14 особистих історій людей, які були поранені під час обстрілів, зазнали переслідувань чи були ув'язнені за проукраїнську позицію у 2014 році під час окупації Росією Донбасу. У Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини відкрили виставку під назвою «На зламі». Історія цих звичайних людей, які були цивільними, але сама ситуація в країні їх змінила їхнє життя, вони війшли до цієї виставки. Це вплинуло на родини, тому що в одному сімейному дереві часто були люди, які представляли протилежні погляди. Аналітикиня громадської організації «Східноукраїнський центр громадських ініціатив» Надія Нестеренко розповіла, разом з іншими активістами документують порушення прав людини під час війни. На стендах – цитати жителів східних областей, усі слова подані мовами оригіналу – українською та російською. Не всі російськомовні жителі, які були на тих територіях, вони хотіли «руський мір», вони його чекали. І інша річ – це те, що, знову ж таки, ті цитати, які є українською, вони свідчать про те, що цей регіон, він не був настільки зросійщений, як ми всі звикли про це думати. Це не був вибір цих людей, це була просто гарно сформована репресивна машина, яка абсолютно в точності відтворюється зараз на тих же самих нових окупованих територіях. Деякі історії можна переглянути у відеозаписі. На виставку прийшли студенти та школярі. Мені сподобалась виставка, тому що насправді в цей час дуже актуально, тому що всі привикли казати, що війна почалася 24 лютого, але насправді, почитавши всі ці розповіді людей, то можу сказати, що це ще почалося в 14-му році. Треба пам'ятати завжди кожен злочин наших ворогів і не забувати завжди бути національно свідомими. Добре, що зараз є тут молодші представники, ми як старші, як студенти-політологи, наше життя беззаперечно з цим зв'язано. Виставку організували, щоб спонукати людей до пошуку відповідей на запитання, що змінилося за 8 років війни та які уроки можна винести з цих подій, каже директор Музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини Євген Філь. За його словами, більшість героїв виставки цьогоріч вдруге стали вимушеними переселенцями, а деяких з них вже немає в живих. Їх вбили росіяни. Отака виставка, вона десь нівелює оце все, що нав'язувалось руками радянською пропагандою, а зараз вже і російською пропагандою. Тому я глибоко переконаний, що люди, які відвідують ту виставку, вони подивляться на війну трошки іншими очима. Виставка діятиме в Тернополі до кінця місяця. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.